В цілому у нас на цей момент діє 5 факультетів і один інститут, це інститут права. Кожен факультет зараз намагається якось по-особливому побудувати свою освітню програму. От освітні програми – це така, ну, по суті, нова тенденція, яка в вищій освіті України започаткована декілька років тому. І ми успішно це реалізовуємо в нашому університеті. Кожен факультет, відповідно до спеціальності, чи це, наприклад, психологія на ПІМІ, про яку вже сьогодні запитували, чи національна безпека, чи політологія, чи філософія, вони намагаються запрезентувати не просто спеціальність, а вони намагаються розробити певну специфіку, яка є унікальною саме для Острозької академії. Ми дуже багато аналізуємо того, що відбувається взагалі в середовищі вищої освіти. Через те, що от тут багато, мабуть, тих, хто закінчує школу цього року, ви мусите пам'ятати, що сьогодні надзвичайно динамічний ринок праці. От є дослідження футурологів, які зауважують, що, мабуть, ви після випуску з університету будете собі знаходити такі професії, яких зараз ще навіть не існує, які ми ще не можемо собі помислити. Отже, ми дуже багато це аналізуємо. Ми маємо дуже багато партнерів за кордоном. Ви можете подивитися в нас на нашому сайті, всі наші партнери розписані, і побачити, що вони є на всіх континентах. Відповідно, консультуючись з ними, відвідуючи їхні університети, ми весь цей досвід приносимо до нашого університету. І, ну, можна без сумніву сказати, що наші освітні програми, вони справді абсолютно інноваційні, і вони відповідають запитам ринку праці, які сьогодні, власне, існують.